Добрий день, дорогі краяни. Наразі сьогодні 12 грудня 2018 року. Ми знаходимося в сесійнім залі Хотинської держадміністрації, Хотинської ради на громадських слуханнях відносно благоустрою нашої центральної площі, яка знаходиться перед Держрадою в місті Хотин. Поки що нікого немає, але йдуть перші приготовлення. Незважаючи на те, що постали ми цей пост в Фейсбуці, не дуже багато народу прийшло на даний момент, так що одна людина. Ну, будемо надіятися, що до 9 годин, бо захід заплановано на 9 годину, підтягнуться небайдужі наші городяни, які будуть приймати активну участь відносно благоустрою нашого гарного історичного міста. Як ми казали вже перші слухачі, небайдужі до проблем нашого міста підтягуються. Ми бачимо, що зал повільно знаходить свого слухача. Всі трішки підтягуються. І я думаю, що ці громадські слухання все ж таки принесуть якусь користь. Я сяду коло тебе, ти послухай. Почали жити за рахунок туриста, бо турист, ви розумієте, що у нас є прилина фортеця, велика кількість туристів, але вони не доходять до міста. Так що було замовлено влітку ескізний проєкт, почати це з площі, щоб сюди прийшов турист, ну, а далі послідовно це, я вам кажу, є бачення, будемо обговорювати. Слухати кожного ідею. Я вважаю, що конструктивно так треба було зробити парк, конструктивно зробити забудову центру міста, зробити туристичні маршрути для того, щоб турист були туристичні маршрути, щоб затримати туриста, який проходить в нас через фортецію, і вони почали тратити кошти, а це буде плюс для нашої громади, де люди почнуть заробляти, в той же час певні інвестиції будуть вкладати свої для того, щоб в перспективі більше заробляти. Ми замовили ескізний проєкт, зараз його презентують Салевич Іван Миколаєвич, заслужений художник України, і Юрій Гудимов, архітектор. Тобто розкажуть, покажуть їхнє бачення, є три варіанти. Хотілося, щоб у нас відбулася дискусія стосовно цього.
кожен сказав своє бачення, знову ж таки, а архітектор і художник пояснили, чому так, а не так. Що можна додати, що можна змінити, щоб було. Ми маємо вміститися, скажімо, в час з півтора години до двох годин, щоб ми це обговорили. Ну, справимося скоріше, значить буде скоріше. Прошу, хто з вас почне? З вашого дозволу. А, секундочку. У нас присутній заступник, куратор нашої області, нашого району, заступник голови обласної державної адміністрації Костюк Василь Іванович і представник нашої Верховної Ради з нашого округу Бурбак Максим Юрійович. Не представник, депутат? Ні, ви нас там представляєте, як депутат у Верховній Раді. Добрий день, шановна Хлопинська громада. Дозвольте кілька таких слів вступних перед тим, як ми будемо презентувати нашу ідею. Ідею нашу – це наш авторський колектив, міні-авторський колектив, я і Юрій Гудина, молодий архітектор Шелінців. На чому ґрунтується наша ідея? По-перше, хочу сказати на самому початку, що не треба сприймати це як завершений проєкт. Це перша концептуальна ідея. Тобто ідея, те, що ви зараз, як вона візуалізується, максимально дає уяву про те, що може бути. І ви можете прочитати, яка ідеологія закладена у цій ідеї, що воно в собі несе і яка є формальна структура. Ми осмислюємо простір площі, який пропонується для реконструкції, як єдиний цілісний ансамбль, який не можна розділяти, який не можна робити один куточок по одному, другий куточок по іншому, тому що ми не досягнемо основного – гармонії, красоти, гармонії, естетики, яка заключається і досягається тільки тоді, коли у нас створюється ансамбль. От шляхом такого ансамблю ми у своїй розробці вийшли. Тепер про ідеологію і про формальну структуру нашої концептуальної ідеї, на чому вона ґрунтується. Значить, вона ґрунтується, якщо в двох словах, вона ґрунтується на вашій історії, на історичній спадщині і на вашій етнографії. Але ці два стовпи, так би мовити, вони у нас мають модерне переосмислення. І якраз сила, скажімо, я так рахую, наш колектив авторський, про те, що якраз сила цієї ідеї заключається в цих двох речах. І шлях, по якому слід йти нам, сучасній Україні, яка якби намагається як держава модернізуватися і як наша культура намагається модернізуватися, позбутися радянських стереотипів мислення цих галузей, то це якраз цей шлях, який ми хочемо запропонувати. Нам конче треба позбутися радянських стереотипів, поглядів естетичних, які були сформовані на протязі радянського періоду, на пам'ятники, на всякі оформлення, на естетику, середовище, міст і так далі. Тому, як би про ідеологію сказав, яким чином ми хочемо це втілити в життя, як це можна побачити самому і прочитати звичайному громадянину, як би далекому фахівцю від галузі архітектури і монументального мистецтва, зараз ми будемо намагатися вам продемонструвати і пояснити. Ну, у нас є якби одна концепція, але є три різних варіації. Перша з них у вас на екрані – це що тут закладено? Ну, ваш край багатий етнографією і знаменитий
був в свій час путинський килим, який був поширений на весь Радянський Союз. У нас працювала навіть фабрика килимарства, яка успішно похована, так, загинула. Але те, що закодовано у орнаментиці цього краю, і те, що є якби генетичним кодом нашої нації, якраз у нашій концептуальній ідеї культивується. Тому, скажімо, рішення самої площі, площини доріжок, розбілка, генплан, якби виходить з ідеї ромба. Ромб як основний орнаментальний елемент, який має за такою наукою, як семантика, яка вивчає змістовне наповнення орнаментальних символів, багатовимірне, багатозначне значення. І він для нашої культури, української національної культури, надзвичайно поширений в різних видах творчості, народного мистецтва, вишивці, килимарстві і так далі. Ось чому, як основна формоутворююча одиниця, у нас ромб звучить і пропонується в нашій концептуальній ідеї. І це ви легко прочитуєте. Історія. Історія, бо надзвичайно, що це навколо вашої фортеці, перлина фортифікаційного мистецтва. І Хотин ходить по грошах, і разом з тим, якщо будемо відверті, Хотин як місто в найгіршому стані за всю свою історію. Тому що це можна прослідкувати навіть по демографічній ситуації вашого міста. Як повернути славу, як повернути добробут, культуру і все інше, звучало з уст вашого керівника районного Петра Васильовича. Я рахую, що це правильно. Треба формувати привабливий образ цього краю, цього міста і робити міфологізацію, а вам міфологізацію цього краю дуже легко зробити, маючи таку історичну спадщину, де кожен куточок може щось означати і стати елементом туристичного маршруту. Це про ідеологію. Значить, історія Хотинщини і етнографія Хотинщини, втілення в нашому концептуальній ідеї, вирішення нашої центральної площі. І знаючи, ознайомлюючись з вашим містом, з генпланами і планом забудови, ця площа так має можливість стати так би, центральною площею міста і якби творити образ міста, лице міста. Значить, що тут пропонується, крім самої площі, реконструкції, її естетики, благоустрою, ясно, що споруда районної адміністрації, вона якби так вже збудована, що вона попадає в поле зору по центральних осях сприйняття, і вона вирішується якби в комплексі разом з самою площею. Яким чином? Це реконструкцією самого фасаду. І саме в реконструкції фасаду ми якби асоціативно пропонуємо таку якби асоціацію фортецею Хотинською. Це виражено у цих таких якби символах пірамідок тих дашків. Це зразу нас наводить на хто побував у Хотинській фортеці, значить зразу якби цю ідею прочитують. І ця форма, як вже архітектурна форма, як символ, трансформується і повторюється в нас в інших елементах малої архітектури, де, яка розташована по боках, як потенційні павільйони під час народних гулянь, під час будь-яких інших таких акцій, святкувань, де там можуть розміщуватись і торгові ряди по там, народних ремеслах, по чай, кава, тістечка, перекусити і таке інше. Таким чином, якби створити цей простір і одночасно як відпочинковий простір для громади і гостей. Ну і центр композиції цієї площі – це знак, пам'ятний знак історії Хотина. Свій час, коли Хотин святкував тисячолітній ювілей, це було скільки років назад? Кілька років назад, так?
була така розмова, ідея ходила по Чернівцях, що буде оголошений конкурс на цей пам'ятний знак. І маючи цю інформацію, я, як творча людина, працював над макетом, який хотів подати на цей конкурс, але конкурс не відбувся, все це якось так зійшло на ніщо. Але залишилася ідея, і саме ця ідея цього пам'ятного знака, вона ґрунтується на тих самих стопах, що планується розробка самої площі. Як ви бачите, чітко підчерковується ромб як знак, як символ. Тільки він тут трансформується в такий загальний знак вітряк, хрест, вітряк, млин часу. Така структурна композиція з героїкою, там, скажімо, козацького періоду, будь-якого періоду історичного, через який історичний млин прийшов Хотин на протязі свого існування. Це мається на увазі матеріал камінь-пісковик. Як він цей камінь-пісковик виглядає, прошу подивитися, це зроблена структура мною в цьому році на скульптурному симпозіуму в Прилуках. Пісковик, ямпольський так званий пісковик, з Дністра, матеріал, має дуже красиву поверхню естетичну, так він приблизно виглядає. Христос Виноградар називається ця композиція. Тут не всі елементи на робочому місці Старакова. Але це, щоб ви мали уяву, як це може виглядати цей знак по своєму кольору, по естетиці матеріалу, в контексті нашої площі. Є у нас варіант такий, як ви бачите, цієї площі по елементам, по устрою. Є варіанція цього ж, цієї ж ідеї, коли ми переходимо, міняємо елементи благоустрою малі архітектурні форми, ліхтарі у такій структурі, лишаючи загальний композиційний стержень. Як бачите, тут лавочки і ліхтарі переміщуються ближче до центру і формується трошки інший, а там вже виходять у нас квітники, але все одно структура розбивочна, орнаментальна залишається. Є у нас третій варіант, де зовсім інший план площі, радикально інший план площі, зі збереженням самої концепції. Це ось така ідея. Вона більш модернізована, більш модерна. Тих дві ідеї, якби більш такому класичному структурному відношенні, як побудовані, ця ідея побудована більш модерно, як і щодо оформлення самого фасаду і додаткових архітектурних споруд, так щодо торгових павільйонів на самій площі і сам генплан з фонтаном, які формують разом фонтан, пам'ятний знак, центральний вхід у адміністративну споруду, таку основну місць прийняття. От вам масштаб людини, висота пам'ятного знака 6 метрів без висоти ступені. Додаткові елементи тут вам поставлені, як такі. Покажи у плані. От у плані. Бачите, так? Покажи висоту. Це кусорки. Це там, так? А він не залишається, наш якось з боку. Ні, якраз це. Справа-зліва – це будівлі, які не існують, але ми пропонуємо їх збудувати. Вони можуть існувати як додаткові будівлі. Там, скажімо, по-перше, тут, якщо ви передбачаєте масові народні гуляння і так далі, і багато встається, значить санузли, тому подібне, сервіс, кава, кафе, стаціонарне, яке може цілий рік функціонувати. Тут, у цих торгових павільйонах, це літній варіант, так би мовити, куди потрібно приїхати, розгорнули тенти. Зараз розгадаємо концептуальну ідею, в основному, як би в чому суть нашої концепції ми намагалися вам донести. Як це практично використати, що кому в оренду, що тут можна. Тут ми даємо цілий простір для творчості вашої громади. Таким чином.
ще третій. Ну, от така ідея. Ще третій є. Ну, мені цей варіант подобається, це останній. Ні. Ні, фігня. Нам перший. Нам перший. Нам перший. Все, задавайте питання, говоріть. Це тільки два варіанти, так? Три. Є два варіанти першого, більш класичного рішення, і є таке більш модерне рішення. Перший варіант класичного рішення є з фонтаном, без фонтану. Нам без фонтану. Реконструкцію фасаду райдержадміністрації не дасть. Апріорі. Можу вам сказати 100%. Те, що з площі треба щось робити, я згоден. От такі, як килим, мені сподобалось. Вам треба зробити що? Треба, щоб люди прийшли і затрималися на цій площі. Правильно? Щоб вони не пройшли сквозняком. Щоб вони тут щось робили. Ну, кава, чай – це одне, а треба щось вони атракцію зробити. Гадаю, що у вас де ялинка проводиться? Тут треба подумати, що тут має бути ялинка, не вирішно, так? І тут всі гуляння міські повинні бути тут. Так. Бо ми там якось як в приймах, коли там постійно сцена з боку стоїть, так ось воно і народ не збирає. Тому оцей варіант мені більше подобається, але, чесно кажучи, я без цього знаку. Так. Бо знак забирає центральне місце в площі. А вони ж люди мають кудись ходити, гуляти, 5-10, якщо без пам'ятного знаку. Без пам'ятного знаку. Ну тоді ідея втрачається, щоб туристу щось розказувати. А що ти пам'ятаєш? Розкажеш про млин? Зараз не розказуєш. Я думав, ви що? Все одно, головна атракція у вас – це фортеця. Якщо якась в масштабі мінімальна зробити, відтворити фортецю, я це би зрозумів. Думку скажу вам стосовно... Спецсвітки, знаєте, так, щоб можна про тих подивитися. Оце мінімальний, тобто 1 до 100 в масштабі, 1 до 40 в фортеці. Раз, два, три, чотири. Бо не всі люди доїжджають до фортеці. А якщо вони побачать в мінімумі, в масштабному варіанті фортецю, може підуть і до неї, так? Я маю на увазі, Максим Юрійович, ну, питання то, що ви сказали, що змін приміщення, оскільки цей, ну ж, проєкт можна так назвати, що... Адмін приміщення не може бути як адмін, просто приміщення. Сергій, бо нам треба будувати картину аварійна. Ні, адмін приміщення за рахунок місцевого бюджету. А у вас, чекайте, ну, ми зрозуміємо, що райдержадміністрації не буде. Буде міська рада ОТГ. Ні, правильно, вона буде. Потім міська рада скаже, що ми такі стільки приміщень не можемо утримувати. Не то, що його реконструювати. Я просто з практичної точки зору. Може бути новоутворений район у нас на базі інспектора. Так, все може бути. Просто це все гроші. Що краще класти гроші? В фасад радянського старого приміщення? Мені реально воно не подобається, це приміщення, чесно кажучи. Бо це чистий совєт. А ми зараз хочемо його якось... Ми його мусимо прив'язати до площі. Вона не може бути сама по собі. Тут якраз ансамбль, тому і заключається... Тут питання, тут просто сам проєкт треба ділити на декілька етапів. На декілька етапів. Просто вартість цього ж, скажімо, приміщення, якщо ми відділяємо з проєкту, скажімо, частину в який спосіб, бо все одно це треба робити спільно, спільно з співфінансуванням, скажімо. Якщо його розділити на декілька етапів, то за рахунок, скажімо, власних коштів це все можна витягнути і зробити. А площадь, скажімо, саму конструкцію, не чіпаючи це приміщення, це в якому ми знаходимося, скажімо, зробити за рахунок власних коштів. А ось всю конструкцію, ось справа, зліва ці добудови і саму площадь можна зробити, як би ми думали, за соцеконом. Так, соцеконом. Я би зробив, знаєте що, як є Леголенд, як є такі парки, там де Ейфелева башня росла, так вони відходити могли би. Ну, от таке от площу, вашу фортецю десь відтворити в маленькому масштабі. А це би було родзинкою цього. І куди ви це дивитеся такого? З підсвіткою. Звісно, з підсвіткою до всіх. Ви розумієте, що якщо її відтворити, то ж може... Задумний проєкт. Та я забув, це моє. Цей знак – це центр композиції, по всім законам.
Ми для того зібралися, щоб говорити про це. Кожен висказує свою думку, а як би сказати, архітектор захищає свою позицію. І він скаже, що одне без одного воно не може існувати. Чи можна сказати про це? Кажіть, ну чекайте, б, да, хотів сказати. Я думаю, що всі ви бачили, що перед приміщенням райдержадміністрації районної ради там виставлені два прапори, там стоїть пам'ятник Шевченка. І чогось, де він там стоїть. Там Ленін. Справа в тому, що ну, кандидатство, не кандидатство тут зовсім ні до чого. Ми з весни опікуємося питанням і відновлення центральної площі, а також опікуємося встановленням на площі пам'ятника Шевченка. Ми провели цілу кампанію зі збором підписів, з виставленням палаток, з виступом сесії міської ради. І сесія міської ради прийняла рішення про те, що на центральній площі має бути саме пам'ятник Шевченка. Тобто, коли йде мова про будь-які проекти, які пропонуються хоч 2, хоч 3, хоч 10, сесія міської ради, рішення міської ради, воно є дійсне, воно є законне, воно ніким не скасоване. По цій причині за рішення міської ради тут має бути встановлений пам'ятник Тарасу Шевченку. Або це сесія, або це рішення має бути скасовано самою ж сесією двома третинами голосів, або за рішенням суду. Того, коли ми обговорюємо усі ці проекти, а я є голова оргкомітету з цих питань. Коли ми обговорюємо, тут немає пам'ятника Шевченка, а якщо є рішення міської ради і немає пам'ятника Шевченка, тоді потрібно якимось чином цей пам'ятник, цю композицію вставляти. Ми домовилися зі скульптором, ось два макети. Ми привезли ще дві неділі назад, я привіз особисто. Скульптор – це Римар Володимир Дмитрович, це учитель двох членів художньої ради, Олександра Піхота і Володі Пастушука. Це скульптор, який зробив не один пам'ятник по різним містам України. Ось він запропонував два варіанти такого пам'ятника. Я, можливо, пізніше про це скажу, але основна моя думка, основний мій меседж про те, що тут немає місця для пам'ятника. Є фонтан, немає пам'ятника, а він має бути. Можна дати відповідь? Ми запропонували... Як ми це бачимо і для чого ми це бачимо? Моя позиція, що всі пам'ятники в місті, їх бажано би було розмістити в парковій зоні. Ну це моє, можливо я не правий. Але ми для того тут зібралися, щоб це говорити. Знову ж таки, з Іваном Миколаївичем, коли ми їхали по дорозі, ми спілкувалися, бо ви з мером чи з ким розмовляли, щоб біля дому школяра вроді, да. Да. Щоб розмістити там Шевченка, хто там у нас зараз розміщений, щоб там розмістити, наприклад, Шевченка, і там зробити знову ж таки, але має бути проект, щоб це все прив'язати, він би досить десь з Іваном Миколаївичем погоджується. Я не знав, що були такі обговорення, щоб розмістити перед домом школяра, скажімо, Шевченка. Але знову ж таки, це питання, які ми маємо збиратися, говорити. І знову ж таки, що ми хочемо, чого ми хочемо досягнути? Головна мета, до чого ми йдемо, що ми хочемо досягнути, що від цього отримає громада. От і все. Це моя позиція. Для того ми зібралися, щоб ми про це говорили. Які будуть прийняті рішення? Ви говорите стосовно рішення міської ради, скажімо, стосовно цього. Нема питань, рішення як приймаються, так і відміняються. Але коли є вся концепція розвитку міста самого, а я сказав, як би я бачив, скажімо, ну знову ж, це я би так бачив, а ми говоримо про це. Площадь, парк, центр міста, і це все в перспективі, як ми його розвиваємо, як ми ведемо туриста, який буде туристичний маршрут, де турист на той час затримається, де у нас будуть, скажімо, міські якісь певні гуляння проводити, святкування, скажімо. Ну, так я кажу, це бачення моє, що це треба проходити і ну, повністю розплановувати місто. Скажімо, що ми де в перспективі бачимо. І для того ми зібралися, говорити. Так, я хочу слово. Можна? Я дуже перепрошую, я стала перша, дозвольте, будь ласка. Я хочу Петра Васильовича підтримати в тому плані, що в нас немає місця, де у нас, на жаль,
у нас місце, де розташований пам'ятник, перетворюється в місце, де проходять масові гуляння. Дуже шкода. Місце, де мають шанувати пам'ять, не має бути місцем для того, щоб збирався народ і веселився. Як, наскільки я розумію, площа ця має стати центральною площею міста, і щоб тут збиралися люди. Які заходи тут проводитимуться? Ми, на жаль, не можемо спрограмувати наперед, але треба в місті таку площу, де насправді вона була би вільна від тих місць, де ми пошановуємо тих людей, які на то заслуговують. Так, як я бачу, скажу, щоб у нас була гарна площа, де, а у нас три освітні заклади, от скажімо, у нас були ці розмови, я би хотів бачити тут дітей, хто тут буде в майбутньому, скажімо, щоб випускники тут стали, мер отримав атестати, дав золоті медалі, і тут буде, я думаю, не одна тисяча людей, коли буде керівник громади вручати комусь золото. При тому це три шкільних об'єкти у нас в Котині, а зараз додаються ще села. І я вважаю, що на площаді мало би відбуватися дійство по закінченню учбового процесу, де діти заслужили золоті медалі, срібні медалі, і атестати випускники мали би десь провести. Ну це бачення, я кажу, можливо, воно у мене помилкове, але ми для того зібралися, щоб ми про це говорили і якось це розвивали. І що ми хочемо отримати в кінцевому результаті? З Іваном Миколаївичем ми, мабуть, познайомилися роки два, і обійшли місто, і теж стояло питання, де поставити пам'ятник Шевченка. Ми обійшли три площі на той час в місті. Це площа біля будинку культури, площа біля адмінприміщення районної ради і площа біля будинку школяра і четверта біля міської ради. Значить, він, як скульптор з досвідом, запропонував, що саме більше впишеться пам'ятник Шевченка, це коли будинка школяра, там, де зараз є побита скульптура Карла Маркса. Тому я прислухався до його думки професійно, адже знаю, що при неодноразовій зустрічі показував, який поставлений пам'ятник Шевченка в Стражницю, дуже гарний. Навіть був зроблений макет про пам'ятника Шевченка, який має бути в Хотині, але щось там не сподобалось. Домовилися переробляти, але десь це зависло через те, що почали ми спорити, де він має бути. Адже той макет, який був зроблений, звичайно, якщо він буде стояти на площі біля адмінприміщення, він має бути тут монументальний, але і великий. Що стосується, що занепадає, да, дійсно, деякі міста, районні міста рванули, адже вони вкладали більше коштів в благоустрій. Ми в 2011 році провели опитування, і хотинчани сказали, що нам треба це водобове водопостачання. Тому всі кошти були спрямовані на водопостачання. Для туристу теж треба митися не з ковшика, а з крану. Тому, крім того, ми зробили три проекти теж благоустрій цієї площі. Я би хотів, щоб ви подивилися. Ці проекти були винесені на художню раду, яка створена. Вони, на жаль, чи, к щастю, забраковані. Ми домовилися, що зараз ми приступили до замовлення четвертого проекту щодо благоустрою цієї площі. Але я би хотів підтримати ініціативу Петра Васильовича, Максима Юрійовича про те, що дійсно треба зробити благоустрій цієї площі. І ми зібрали сьогодні не критикувати, казати, хто там краще, там, послухати думку кожного з нас. Якщо на мене особисто, то це дійсно у вас зараз, ну скажімо, він первоначальний проєкт. Я би, наприклад, проти вирубування зелених пасажів, ті, які були запропоновані. Бачення художника і архітектора, але це не факт, кажу, тому художня рада наша
відхилили цей проект, бо пів вкрадений простір. Воно вроді би гарно. Як на мене, ми маємо якось сюди привезти туриста і це прив'язати до професії. Ну, це моє бачення. Це нічний варіант то саме, я пів попросив, щоб це зробити. Там, де ви бачите зелені чотири майданчика, це ваші ці дерева зберігаються, але ж їх проріджуються. Нижні кущі будівлі вирізуються, вичищаються, щоб рівень лінії горизонту людини мав простір погляду на кущу, щоб вона проглядалася, а дерева крок дерева мінімаються рівень. Дерева зберігують, так? Дуже дерево. Яка вартість такого проєкту? Да. Ну, вона може бути в мільярдах. В мільярдах? В мільярдах це то, що в мільярдах. Ви самі подивіться. А це так? Ні, я розумію. Я розумію. Така мільярда на мільярда. Я хочу сказати. Давайте лишимо наш парк в спокої. Його вже за останні десятиліття так забудували. І так його знищили, пам'ятку садово-паркового мистецтва. На кожен гектар один парк. Третій варіант. Там вже немає де робити пробіжки. І ніякі пам'ятники не можна вже класти в парку. Тому що там є, по-перше, ще сталінський монумент, а по-друге, там є комсомольцям, підпильникам, там пантеон, там все змішалося, там вінігрет. І ви хочете таким чином залучити туриста, я не знаю, який інтелект повинен бути в того туриста. Ми говоримо про інші речі. Я вам сказав своє бачення. Я сказав бачення, що парк і місто мало би розвиватися. Мали би бути, скажімо, ескізні проекти, мали би бути плани на центр міста, мали би бути плани на парк, він мав би бути розмальований. Де категорично визначити червоними зонами, не знаю, в який спосіб, прийняти рішення в міській сесії, що тут категорично не можна будувати. Неважно, мер хочеться побудувати, депутат хочеться будувати. Є зона заборонена. У нас є прийняті рішення розбудови, доведення до 100%, скажімо, проєкт. І не можна правим, любимим, красивим тут дозволяти, а простим не дозволяти. Є концепція розвитку парку, розбудови. Все, ото, що є, то залишилося, що забирається, значить більше там нічого не буде. Я мав на увазі це. Що треба забрати з міста, скажімо, щоб або в парку розмістити, або якщо є позиція, що там, скажімо, перед домом школяра, але у нас все розкидано по місту. Там. Я, наприклад, не погоджуюся з тим, що біля мерії стоїть пам'ятник учасникам Чорнобильської АЕС. Його треба десь забрати в інше місце. Воно там не прив'язане. Це правда. Розумієте? Ну, це, але це треба розробити концепцію, де він би мав стояти. Скажімо, що в парку, розмалювали, затвердила сесія. Все, більше не може бути комусь красивому, любимому, що завтра, бо там пішли люди, і треба, вибачте, побудувати якийсь ганделик, бо там будуть чебуреки продаватися. Розумієте? Все, розбудували, все, туди зась комусь щось заходити, бо от на ближайших 20 років
Оце лише може бути, там тільки так, і по-іншому ні. Центр міста розмалювали, стратегію міста, все. Бо тому що коли заживе місто, то всі схочуть на тротуарі, на клумбі, добудувати, поставити палатку, шалаш. А якщо я депутат, чи я, скажімо, член виконкому, то це мені можна, чи голова виконкому. А простому це не можна. От я про що говорю? От про цю головну мету і стратегію розвитку міста. Якщо заборонили, тут розробили проєкт, заборонили всім, то всім. Не членам виконкому, не це. Бо це має бути в концепції розвитку міста такий. От і все. А про це ми зібралися того говорити. Як я можу? Дозвольте, я розпішу. Дякую. Сам перед хочу сказати, що давайте ми постараємося не забалакати цю тему. Бо скільки в нас тут є, скільки думок. Так, і є. От, і якщо ми почнемо спорити, то нічого з цього не буде. Це перше. Друге, треба дуже уважно ставитися до такого питання, як фінансування. Якщо ми не прив'яжемо наші всі розмови до фінансування, а тільки схочемо свої забагалки рішити, теж нічого не буде. Тому що ми сьогодні є бідна держава, ми сьогодні є бідний Хотинський район, бідна ОТГ. Тому треба дивитися обов'язково, значить, на що ми зможемо розраховувати і хто нам в цьому може допомогти. І з того, з думкою тої людини треба найбільше рахуватися. Тому що, кажеш, кожен з нас може. Значить, ще одне хочу сказати. Ще у 1889-му, здається, в році була побудована Ейфелева вежа, яку хотіли знищити зразу після проведення, бо казали, що то воно не гармонію, а вона простояла стільки років і є символом сьогодні держави. Тобто, значить, не треба думати, що якщо щось мені сьогодні це не подобається, то завтра воно теж не буде підходити. Мені особисто подобаються всі ці проекти. Дай Бог, лиш, хоч би один був зроблений. Бо тому що ми будемо дуже багато хотіти, але нічого не буде. І слідуючи, якщо говорити про концепцію, чомусь ми зовсім не говоримо про те, що в нашому районі є особистість, яка після Шевченка, після символу України, є, можна сказати, найбільшою постаттю нашої цієї території. Це космонавт. Так, да, ми знаємо, що має будуватися пам'ятник у Кліскіця. Ми знаємо, я чув, що ніби вирішає Максим Юрійович питання про будівництво пам'ятника у Чернівцях. Я не знаю, чи це є стільки... Ні, так? Да? Кліскіці є. Кліскіці, так? Да? Значить, ну я вважаю, що такий регіон, як Хотинщина, не вшанувати пам'ять цієї людини – це соромно. Тому що недавно наші люди, наша делегація інвалідів була присутня в Кісмані буквально кілька тижнів, пару тижнів тому назад. На відкриттю музею пам'ятника космонавту нашому Леоніду Каденюку. Там сміялися, Скотина каже. Нам було соромно, що в Кліскітницях це робить, а в Котині цього нічого немає. Тому давайте, може, трошки повернемося і до думки. А де ви пропонуєте? Я вибачаюсь. То, я думаю, що не я маю пропонувати. Для чого є спеціалісти. Але, значить, якщо ми говоримо про залучення туристів, про те, що треба привезти, щось розказати, бо іначе людям немає що робити, то більшої постаті, більшого пам'ятника Каденюку, мабуть, ми сьогодні не знайдемо на базі Хотинщини. І більш приємно. Там дійсно є що розказувати. Якщо я розпочав цю роботу тільки нещодавно, я вже кажу, що це голова Клісківців цього раніше не розпочав, презентацію книги Каденюка, яку він писав 10 років, і яка вийшла практично після його смерті, «Місія Космос». Ви знаєте, я якось, я був знайомий особисто з Каденюком. І знав, що це не дуже сильна людина і велика постать. Але після книги в мене ще більше стало, я зрозумів, що ми не маємо права цій людині не віддати шану. І це може бути дійсно тим об'єктом, який буде, до якого буде залучений і турист. Хоча ми повинні в першу чергу думати про жителів нашого міста Хотина. І тому, давайте я ще раз повторю, ми можемо сьогодні поговорити, але я прошу владу прийняти рішення, і до того рішення, якщо до нього буде фінансування, той проект і здійснювати.
А де буде пам'ятник, допустимо, космонавту, чи це комплекс? Ми говорили про на кабінеті голови районної ради. Це може бути цілий комплекс, розумієте, під якого дійсно можна зупинитися туристичному автобусу, і там екскурсовод може багато чого розказати. Ну, біля пам'ятника. І ще одне, я абсолютно не відкидаю пам'ятник. Пам'ятник Шевченко – це є символ України. І, мабуть, коло адміністративного здання, тут прямо перед ним, то мав би бути насамперед, мабуть, пам'ятник Шевченко. Я так собі думав. Але я думаю, що цієї площі би хватило і ще для одного. Хоча я це розумію, що це художники і люди-спеціалісти мають все питання. Ми зробимо площу і заставимо її пам'ятником. Чого не пов'язується? Це є історія, а це є наша сучасна історія. Нічого, чого це не пов'язується? Ви не митець, ви не мистецтвознавець. Ти такий самий митець, як і я. А ще Медведчуку поговорить пам'ятник, чи ти чоловік керував, що від Медведчука. Якщо ми хочемо центральної площі, так чи ні, ви всі хочете, щоб було зроблено добре, так чи ні? Я хочу, щоб ти ні, я не вас цей, я взагалі кажу. То якщо ми центральну площадь робимо, то робимо центральну. А якщо ми робимо по пам'яті площадь, по пам'яті, допустимо, Тараса Шевченка, він ще має великий чоловік, чим... Ви не почули, що я сказав? Я не до вас. Ні. Я бачу розвиток міста, що мається підходити, скажімо так, з певною концепцією. От є цей участок міста. Зробили. Є парк, що тут можна розмістити. Парк має бути розмальований. Також, що там можна і категорично заборонити, додати в майбутньому щось. Тобто, якщо це стосується пам'ятників, і ми їх у плані розклали, бо це також пам'ятник стоїть великих грошей. І будь-які палатки, контейнери для торговлі, тобто, розумієте, це має бути закрито для всіх. Я кажу, неважно, хто там захоче, мер майбутній. Члени виконкому, депутати, от червона зона, от воно має бути так. Більше тут додати, будувати, нічого не далі можна. Зона, допустимо, тут квадрат, так чи ні, от тут зроблено. Оце буде червона зона, а де зелена зона, там може бути все, що хочете. Ні, якщо ви, хтось через 3 роки, я вам образно кажу, зробили площадь, площаді тьма народу, і тут почнуть на клумбах ставити палатки чи якісь конструкції, які, бо того, що мені можна, бо я, скажімо, тут певний чиновник. Ну так у нас таке, я от про то я говорю. Бо я певний чиновник, і мені можна, а вам ні, бо ви ніхто, бо ви проста людина. Не можна нікому, не важно. Не чиновникові, бо того, що тут багато. От площадь, от вона, от то, що є, увійшло в цю... Картинка. Ото має бути. Хочете ви тут торгівлею займатися? От є торгові міста, як я бачу, на майбутнє. Мерія мала би викласти, бо тому що мерія піде у співфінансуванні, мала би викласти ці торгові 20, скільки там буде, 30 місць. Право оренди, не право власності. Продати підприємцю право оренди. І підприємець, який буде тут працювати, він має кожен місяць, скажімо, 500, неважно скільки гривень, заплатити в бюджет міста. В такий спосіб певні затрати буде відробляти і на утримання будуть кошти, а більше правих, розумних, красивих тут не має бути в плані якоїсь торгівлі. Хочете? Тому місце для ялинки потрібне, місце, де будуть проводитися постійно заходи місцевого рівня, то потрібні. Композиційно гарно виглядає перший проєкт, де орнаментика, то буде викладена плитка, бруківка. Композиційно гарно, з кольорами, лаконічно. Те, що ви сказали, що будуть збережені бокові дерева, тому що наше місто славиться, що воно зелене. Це дуже важливо для нас. На рахунок... Тут буде ці зелені 4 прямокутнички, це дерева. Це отам, де наші дерева. Великі побажання, щоб вони залишилися. Вони залишаються. Залишаються, але ж чиститься, щоб там не було кущів. Ну, зрозуміло, благородно. Зелений газончик і очищені дерева. На рахунок фонтанів є заперечення, тому що, зважаючи на роки досвіду попередні, у нас чогось з фонтанами завжди
проблема. Тому чим простіше, тим ліпше. Тобто без фонтанів. Оця от композиція, щоб залишилося. Оці от ромби, ні, куби оці. Це будуть стаціонарні, тимчасові, от постійні будуть вони? Вони можуть бути без даху і без тенту. Просто як конструкція, яка стоїть. Вони з чого цілий будуть? Рік. Це металева конструкція. А при потребі легко трансформується у функціонально призначення, там, скажімо, торгові павільйони. Зрозуміло. І ще одне. От якщо, щоб, як ви кажете, це не остаточний варіант. І якщо це площа буде для людей, у нас діти виступають. Проблема зі сценою. Тобто, коли приїжджають тимчасові сцени, дітям немає де переодягатися. Чи можливо якось це, ну якось, чи, з, тому що ви людина досвідчена в цьому, десь врахувати і зробити стаціонарне приміщення, щоб переодягатися. Дивіться, два приміщення біля адміністративного будинку, зліва і справа. Так. Це приміщення, які не існують, але які пропонуються збудувати, саме для таких потреб, як ви кажете, в тому числі. В тому числі. То функціонально ви їх можете визначити в залежності від того, від своєї, від своєї діяльності, що ви тут будете збиратися за програмою проводити на цій площі. І відповідно ці приміщення будуть готові в цьому напрямку функціонувати. Тобто тут є закладено в цьому, в цій концепції цього проєкту, закладено все для того, щоб ви могли змістовно наповнити від своїх вимог і функціонально. Ну, але от наступні оці от... Відносно сцени ялинка, чи то, що казав пан Максим, нема місця для ялинки. То тут місця для ялинки море. То, що стоїть там, скажімо, той камінь на цій передньому рогі, чи то навколо нього ходиться. Тут все доступно, там немає перепадів висот, там можна скрізь ходити, гуляти, танцювати. А от той другий проект, він від без це от по центру стоїть пам'ятник, і ще два от що це білі от такі от це поставлені такі два об'єми, які де можуть бути, вони можуть бути, а може їх і не бути. Це вони поставлені для того, щоб більш виражена була вість сприйняття. Вона і так буде, просто от об'єм по центру самої пам'ятного знака, він так якби трошки одинокий, так? Коли там з'явиться, скажімо, та ж сама скульптура на історичну тематику в цих двох маленьких об'ємах, воно буде і в контексті якби, самого пам'ятного знаку на тему історії Хотина, і додатково організовує якби, цю простір цієї площі, тому що простір достатньо великий. І те, що ми зараз бачимо на картинці, цей простір ми не відчуваємо за рахунок активної розробки самого низу, оцей орнамент, оцей килим, так? Він активно працює. З лінією нашого горизонту, 1,80 метр наша лінія горизонту, ми не будемо сприймати весь цю композицію, цю орнаментальну. Ми будемо її сприймати частинками, дольками, так? З яких наш може погляд сприйняти. А простір сприймається весь, і ще більше, і ще небо, і так далі. Тому якби організація простору цими елементами якби, додатково і тими двома фонтанами. А відносно фонтанів, фонтани є різних систем. Вони можуть бути функціонувати за різними принципами. Це може бути дуже економічна штука. Та вода, яка є запущена, закачується в струйку, повертається, і це не так. Замкнене коло. Вона виконує таку функцію декоративну. Влітку, коли спека, десь хтось дає відчуття свіжості і так далі. Діти це дуже люблять. І дорослому відпочити, посидіти на лавочці біля нього теж дуже приємно. Мало того, там у нас є перепад висот, де адміністративна будівля сама площа. І цей фонтан стає ніби своєрідним бар'єром, щоб там, скажімо, пандус не робити, а пандуси тільки підуть на вихідні доріжки. Він виконує роль такого якби обмеження руху. Ну і складається враження, що перший варіант тут більше людей тут.
поміститься, якщо якийсь захід буде проводити? Просто той самий, там просто інша... Так складається, тому що там отак ви коли розвернути квадратом, то складається враження, що багато скидають оці от... Цей варіант більш класичний, скажімо так, по композиційній структурі. Той варіант, третій, він ж більш модерний. Але він відповідає нашому регіону. Він дуже відповідає нашому регіону. Так, бачу. Що наше? Можна? Що Ігор ще не так сказав? Що? Це мощний ідея. Значить, мені також подобається дуже цей перший варіант. Це я хочу сказати свою думку. Тут все Іван Миколаївич дуже гарно розказав, як воно пов'язано з нашим краєм, тому що ті три варіанти, які ми розглядали колись, коли зійшлася художня рада у міськраді, то вони геть не підходили і ми зразу то, ну будемо так грубо говорити, забракували. То не Хотин, то Лас-Вегас, то може бути десь друге місто, а тут якраз все витримало, все, ну є деякі нюанси, деякі є, ну, побажання, зауваження. Значить, фонтани, я рахую, що треба залишити, є різні варіанти, як їх використовувати економічно, як сказав Іван Миколаївич, їх треба залишити, тому що фонтан є фонтан. Далі, треба подумати відносно пам'ятника, тому що не треба спорити, треба сваритись. Так, я також був учасник цього всього, як би сказати, цієї програми, щоб... Тому що йшла мова, я скажу так, йшла мова самперед, статті були в газеті, щоб тут поставити пам'ятник Кандинюку і чуть ли не розробити тут цілий космодром такий, розумієте? Це не для Хотина. Може бути пам'ятник Кандинюку десь у другому місці. І потім активісти зібралися і вирішили, що хай буде краще пам'ятник Шевченку, тому що Шевченко набагато вище стоїть, ніж наш земляк, хоча ми його дуже всі поважаємо. Зараз я подивився цей проєкт, і я не знаю, тут треба вже запитати скульптора-архітектора, чи можна десь пам'ятник Шевченка тут, якщо ні, тому переробляється рішення сесії. Є другі гарні місця в Хотині, де можна поставити пам'ятник Шевченку. Ну, бажано такі місця знаходити, такі центральні, гарні місця, а не якісь десь там другорядні. Трошечки в мене є там, говорили, що адміністративна ця споруда не потягне ми кошти, воно не може бути залишитися адміністративна споруда так, як вона є, то такий кубик такий, розумієте, радянський, радянського періоду, так будували колись і так далі, тут все гармонійно вписується, тільки, Іван Миколаївич, ну, на мою думку, оті там, типа, вежі, оті дошки, їх треба чуть-чуть, я не кажу, що робити точно такі, бо я сам не люблю повторяти елементи фортеці. Фортеці є фортеця, але чуть-чуть якийсь натяк там по профілю, десь там чуть-чуть по силуету змінити, тому що вони такі тут, як скрізь, є, скрізь будують дошки. Отак моє таке маленьке зауваження. Ставити ще одну, тут прозвучало також, я вибачаю, ставити ще одну фортецю маленьку. Не треба, тому що в нас є одна фортеця і ніяких повторів, мені здається, що не треба. У нас є турист, якщо приїхав в Хотин, то він не приїхав подивитися маленьку фортецю, він поїхав подивитися пам'ятку архітектури, нашу історію і так далі. Ну, такі от ялинку ми вже вирішили, бо також моя думка була, що, звичайно, що є де поставити, це вже наше рішення, вона вписується скрізь, навіть практикують у других містах посадити ялинку, і хай вона собі росте, цього року вона така, на наступний рік більше, вона розвивається, потім її вже там підрізають, там дивляться з нею і так далі. Ну і все, відносно сцени. Сцену треба також продумати. Отам ми говорили вам, Миколаївич, що зліва і справа оті, так? Ну, мені здається, що там місця мало дуже буде для людей, щоб для глядача. Так, я так думаю. Треба десь сцену все-таки... Я вам уважаю, сцена така, яка зборно-розборна на період, коли вам треба вести якийсь... Йдеться мова... Нестаціонарно. Ну, а стаціонарно можна десь? Стаціонарно, то це вже дитина культури. Так, це, ну, можна десь її? Тому, чому так стоїть питання, наскільки я знаю, в Хотині? Тому що постійно, коли проводиться якийсь захід у Хотині,
Ми беремо сцену, орендуємо, платимо скільки то там, 20-30 тисяч, і так пару разів орендувати, і можна мати свою сцену. Ну, треба подумати, щоб спеціалісти запропонували, бо це дійсно справа дуже багато проводиться там, не один, не два рази в рік, багато проводиться різних заходів, і сцена потрібна, якщо можна десь їхати. Я не знаю, як у вас функціонує будинок культури, у вас же ж колосальний будинок культури, великий. В всякому випадку, з вулиці, коли їдеш по броньому оформиш, то це ж махіна. Багато там площ. І як він функціонує у вас, що він не задовільняє по тих своїх концертних площах? Ні, ні, він задовільняє. Так, він задовільняє. Але це коли йде концерт всередині. А коли йде якесь дуже багато людей, ну, так. Людей, це місто, ще там. І мати просто свою. Треба це привезти, розклали, поставили. Потім це згорнули, демонтували і вже не обов'язково мати стаціонарно. Звичайно, а стаціонарно це зразу здорожується обслуговування, це завод туди опалення, це зовсім інші кошти, це капітальна будова, капітальне будівництво. Ну, Я не сказала про те, що там не повинен бути пам'ятник Шевченко. Пам'ятник Шевченко в Путині однозначно має бути. Але просто це має бути вибране таке місце. Ми маємо виховувати молоде покоління на повазі. Ну як можна виховувати молоде покоління на повазі, де плачем, там і скачем? Вибачте, що я так говорю. А, в цьому плані? Так, тільки в цьому плані. Тоді я не зрозумів. Прошу, будь ласка. Ну, в мене все тоді. Фонтани треба обов'язково і не тільки тут, і там десь. На Малітій площі також. Я прошу вибачення. Коли я вийшов в зал, то я вийшов не за того, що я не поважав когось присутніх, а за того, що у мене було два макети пам'ятника Шевченка в майстерні. І ось тепер я хотів би запитати, в тому числі професіоналів, чи може хтось мені заперечити, що пам'ятник змінює площу? Який буде пам'ятник, от від того потрібно і частково відштовхуватися, яка має бути площа, чи я не правий. Або навпаки. Або навпаки. Ну, може і навпаки, я не спорю. Не може, але коли я виходив... Чому? Тому що це є синтез. Монументальне мистецтво – це синтетичне мистецтво. Тобто і пам'ятник, як він формально рішений, композиційно, формально, стилістично, це має бути єдність з тою площею. Розумієте, чому? Тобто, коли я говорив, коли презентував цю ідею про ансамбль, тільки коли ми досягаємо ансамблю, тільки там ми досягаємо гармонії і красоти. Інакше ми тулимо одне з одного стилю, друге з другого стилю, і в нас виходить село не асфальтоване, вибачте за такий вираз. Розумієте, непрофесійний підхід. Для того, щоб було це у вас нарешті якось це родилося професійно, то це має бути досягнуто ансамблю. Добре. Оцей ансамбль у нашій ідеї є. Я, як в ці такі події, які проходять в Україні, я хотів би сказати наступне. Я не бачу в Путині, що у нас є місце для української духовності. У нас стоїть дуже жалюгідна пам'ятка Героям Небесної Сотні. У нас немає зовсім, мабуть, в районі жодного пам'ятника Шевченку. І тому, виходить, коли ви ходили з Миколою Олексійовичем і вирішували про доречність встановлення пам'ятника Шевченка саме біля пам'ятника біля театру Хаждеу чи будинку школяра, а перед тим, як вийти, я чув, що ви говорили про автентичність, про якусь історичну лінію минулого Путинщини, що я вам скажу наступне. Там встановлення пам'ятника Шевченка немає ніякої історичної лінії з минулим Путинщини. Там відомий меценат Хаждеу будував театр Хаждеу, і найдоречніше було, в тому числі для розвитку нашого міста, для туристичного розвитку, там встановити, бодай, погруддя Хаждеу, і це додавить значну частину румунських туристів, які будуть знати, що в Путині така людина була, і почитають такого, як родина проживає в Румунії, ви знаєте.
Ось ми зараз організовуємо фонд по збору коштів, тому що ми не маємо наміру брати жодної копійки з бюджету міста. Хоча, звичайно, як місто щось виділить, то ми не відмовимося. Але коли ми почали обговорювати, яка має бути площа, ми вийшли на куди важливіші моменти. На концепцію, на стратегію розвитку міста. І на те, чи є взагалі генеральний план у міста. Шкода, що вийшов міський голова в 16-му році. У травні місяці ми організовували громадські слухання. І ми говорили про те, що місту потрібен генеральний план. Щоб ми знали, де кіоски можна встановити, де не можна. Яка, взагалі, генеральний план дуже багато про що говорить. Так само і стратегія розвитку міста. Бо в стратегії розвитку міста має бути передбачено, чи пам'ятник має бути, всі пам'ятники мають бути в одному місті, чи цей пам'ятник має бути тут перед адміністративним приміщенням, той має бути там, той має бути там і той має бути там. А у нас нема цих документів на даний час. Я би хотів запитати міського голови, що він зробив за майже 3 роки для того, щоб ми зараз, я як правозахисник, я завжди ґрунтуюся на нормах закону, щоб ми на нормах закону зараз вирішували питання з цим пам'ятником, вирішували питання з цією площею і вирішували інші питання. При всій повазі, Петро Васильович, адміністрація не має повноважень затверджувати такий генеральний план і стратегію розвитку міста. Це прерогатива виключно органів місцевого самоврядування, це прерогатива міста. По тій причині без цих документів наша позиція дуже слаба. Шкода, що вийшов Максим Юрійович. Ось, він, я вважаю, що він надзвичайно цінну інформацію приніс для нас сьогодні, що він готовий долучитися до генерального перетворення цієї площі і готовий долучитися фінансово, бо якщо будуть фінансово, зрозуміло, що ці всі моменти можуть бути зроблені. Але без ось цього, що ми сказали, бо пам'ятник – це юридична сторона, він там має бути. Не вирішила міська рада про це. Не вирішила міська рада про це. Віталій Филиппович, даю вам відповідь. Міська рада рішення міської ради. Не треба до мене порушити. Кажу, не вирішила. Всі знають, яке було рішення. Яке рішення? Яке таке. Давайте ми прийшли з хлопцями, яких обманули і це. Даю відповідь. Даю відповідь. Петро Васильович, на хвилинку помайте. Ми маємо построїти для міста площу для чого? Для людей? Давайте поставимо в одному кутку Шевченка, в другому Каденюка. Давайте зробимо кладовище в центрі міста. Не можна це робити. Якщо тут мають бути фестивалі, гуляння, Новий рік, празднування і так далі, не має бути ніякого пам'ятника. Однозначно, Віталій Пилипович, пам'ятник Тарасу Шевченку в Хотині має бути. Я це підтримую. Але якщо ми говоримо про те, що площа для людей, значить це має бути для людей. Тут прозвучало таке, треба відходити від Радянського Союзу. Зняли Леніна. Хто знає, що буде через 70 років в Україні? Україна. Мені теж є. Хто знає, що буде? Хто знав у 50-х, 60-х, 70-х роках, от ви, постарше покоління, що буду знімати пам'ятники Леніну? Хто знав про це? Ми не знаємо, що буде... Концепція і направлення, все і все. Тому, якщо вирішується, що площа для людей, значить не має бути на цій площі ніяких пам'ятників, нікому. Якщо ми вирішуємо наставити пам'ятників давайте зробимо в центрі міста кладовище. Рішення міської ради, Микола Олексійович, рішення міської ради про встановлення пам'ятника Шевченка на центральній площі прийнято міською радою? Прийнято, але з порушенням. Яке? Бо тому що громадські слухання, якщо говорити відверто, ми зібрали там 50 чи 40 чоловік, ви зібрали з нами 32. Ви громадські слухання мають бути. Ви звернулися в суд з приводу незаконності?
законності цього рішення. Звернемося. Ну, ми розробляємо за вас. Давайте не перетворювати обговорення у якусь спор. Я вам даю відповідь стосовно цього. Погоджуюся повністю, що адміністрація не має ніякого відношення юридично до площаді. Це все міської ради, починаючи від прибирання, від утримання, це все територія міста. З пропозиції депутата Верховної Ради, що він бачить тут якісь перетворення, ми цим зайнялися. Я готовий вишукувати кошти, якщо ми приймаємо рішення, щоб вирішувати, бо це все стоїть коштів. Скажімо, щоб вирішувати ці питання, скажімо, допомогти місту Хотину. Да, на превеликий жаль, з 2014 року масу повноважень від голів адміністрації забрали. Але в який спосіб ми будемо це сприяти, щоб це рухнути, щоб Хотин? Я тут родився, я, скажімо, не живу в Хотині, я живу в Чернівцях. Ми з вами багато дискутували, починаючи з багатьох моментів. Але я би хотів, щоб Хотин ожив. От моя позиція. Як ми будемо йти, в який спосіб, скажімо, це вже будемо ми думати, в який спосіб залучити, з яких фондів, де депутат допоможе, де ми спільно, скажімо, з районом, я не відділяю ні громади, ні, хоча десь хтось себе хотів би відділити і вже відділяє, бо ми на них повноважень не маємо. Але комунікацію за 3 роки, слава Богу, з більшою частиною представників сільських рад і громад, ми чуємо один одного. Я думаю, що спільно, бо я знову ж таки хочу підкреслити, це не допіряку потрібно, це потрібно нам. І я вважаю, що якщо ми зробимо про те, що ви казали, генеральний план, де що має бути, але будемо то так конструктивно підходити до кожної території, за 3-5 років тут містяни міста Хотина в місті буде залишатись так по-скромному півмільйона доларів. В людей. І ці люди через 2-3 роки почнуть складати кошти, інвестиції в місто, розвивати свій бізнес. І будуть і кафе, і ресторани, запрацюють готелі. А це податки, а це добробут частини підприємців, хто хоче мати. Тут до всього, частково і перед фортецею, де територія міської ради, там також треба наводити благоустрій. Я з цим погоджуюсь. Але знову ж таки ми зібралися поговорити, що де має бути. Ми прийдемо до якоїсь спільної ідеї, ми вибираємо якусь стратегію, куди ми ближайших 5 чи 10 років. Тут є кандидати в депутати міської ради, є кандидати в мери очолити громаду. Ми про це говоримо. Ми про це говоримо, бо завтра в нас буде нова структура, повністю вже яка здовж таки громада відійде, як ви сказали, з-під адміністрації. Ми маємо про це говорити. Ми маємо, хто зараз попаде в міську раду, вони мають розуміти. Знову ж таки, якби я бачив у майбутньому депутатам, які війдуть в міську раду, громаду, не вирішувати питання чисто своєї вулиці чи чисто своєї, що треба спрямувати на дорогу, бо там це я там живу, чи моя мама живе. Я розумію, що це треба. Але нам насамперед треба зробити стратегію розвитку міста, і щоб була у всіх спільна думка, неважно, хто з якої партії, хто кого буде представляти, зайде в міську раду. У нас має бути тверда думка, що ми вибрали, куди ми прямуємо, що ми вкладаємо основні кошти, що ми маємо отримати за 2, за 3, за 5 років, які плюси для громади, не для вулиці, бо допіряк живе тут і треба асфальт поставити і витратити кошти в основну суму. І 10 депутатів розпилили гроші по своїх округах, і вони хороші. Треба зробити конструкцію оцю, основу, до чого ми йдемо. Проблем тут дуже багато, не тільки в місті Хотині, а й в районі. Ми для себе, як район, вибрали головну стратегію освіта, медицина. І це також треба робити, і також це зараз впаде на громаду, також. Тому що там сама більшість на сьогоднішній день тими приміщеннями, тим всім
частина людей, яка користується цими послугами. Ми для себе, як адміністрація, вибрали. Для міста я би казав, щоб ми вибрали певну стратегію, Да, можливо, десь вони будуть непопулярні рішення, десь вони будуть тягнути, бо у кожного своє бачення. Це у кожного є своє бачення. Спеціалісти, вони мають доказати, чому так. Я, наприклад, багато моментів тонкощів, скажімо, але є весь ансамбль, як він має виглядати, і про це маємо говорити. Так, тут площі багато, можна там пам'ятник поставити, Знаєте, зробити, як молдавська хата, тут з виноградом, і виноград чіпити у різні кольори. І потім дивитися і казати. А тут у нас багато митців приїжджає для фортеці, дійсно, які розуміються в архітектурі, у всьому, Я вам просто як приклад наведу. Ну, вам, ви в Чернівцях всі були. Ви всі бачили нову споруду. Вона мені особисто також сподобається, де у нас побудували перед університетом цей ресторан. Як він називається? Сарбон. Запитайте їх митців. І яка частина, скільки хто в Чернівці приїжджав з творчих людей, що вони говорять? Мені, як простому обивателю, я це дивлюся, воно щось гарне. Але що вони зону ЮНЕСКО спортили? І як вони, хто це надав дозвіл? Чи це не так, Іван Миколаївич? Треба питати того, хто дозвіл. А я, мені воно подобається. Так, я у свій час з покійним братом, ми це багато обговорювали. У мене також брат заслужений покійний художник України. Він це критикував дуже. І час від часу я якби буваю, де ці творчі люди збираються. Ну я скажу чесно, воно мені подобається, як людині. А їм усім митцям, вони кажуть, що ви спортили зону ЮНЕСКО. Перед університетом посадили це приміщення. Так що я би хотів, щоб ми десь прислуховувалися, бо то, що якщо щось ми робимо, ми не робимо на рік, на два. Ми вибудовуємо стратегію, на майбутнє, на 20, на 30 років. Ми вибудовуємо і ставимо цей фундамент. Як ми рухаємося, куди ми біжимо і що воно нам дасть у майбутньому. От чому запросили спеціалістів? Бо вони мають пояснити свою позицію, чому так, а це можна, а це не можна. У нас бачення у кожного свої. І ми би щось своє там бачили. Покаже, як будує будинок, він собі будує його по-своєму. І свої кольори дає. А тут не має бути різного, скажімо. От моя позиція стосовно цього. Говоріть, визначайтеся. На чомусь визначимось, будемо думати, як це рухати. Я готовий зі своєї сторони долучитися у цей спосіб, щоб ми почали рухатись у розвитку самого міста Хотинець. А там, я кажу зараз, зайде депутати, всі, і це ми маємо так говорити на сесії депутатів в міській раді, ми маємо збиратися, говорити, подобаємося ми один одному, не подобаємося, це наші проблеми, особисті. А є місто. От і все. І коли приходити, але знову ж таки залучати спеціалістів від цього. Не робити, як, ну якийсь простір має бути, яка наша мета, що ми хочемо досягнути, що ми в майбутньому тут бачимо. Як ми, як місто, будемо в перспективі з цього заробляти. Знову ж таки, бо це все треба буде утримувати. От моя позиція. А там говоріть позиція. Я вам так кажу. Пане Іван Дорогенький, значить, ви як профі, заслужено кажу Фаріни. Я сказав, що вас Буковина знає, знає Київ, Америка і Канада. Це так, які вас не знають особисто. Я вас знаю особисто. Я не знаю, чому так сказали, які тут мільярди. Якщо реально роздивитися, я не думаю, що такими мільярди коштів треба викинути на це все. Я не думаю, тут, сказав, що мільярд. Тут немає, дивіться, в першу чергу тут немає дороговизни матеріалів. Першу чергу, немає. Ні, Іван Миколаївський сказав, що це відпустили. Що ж тут було призвучало, чуть не мільйони, чуть не мільярди. Я не думаю, це не в цім проєкту. Я маю на увазі, що просто жалко, якщо цей проєкт просто десь покладеться, це розкішна ідея. Хороший. Добре, ну, може не знати, будки Олександра Акимів, це наш український скульптор. А модерніст, дуже мощний. Він пройде через віки. А знаєте що? Він працював на майбутнє. У нас було так, Сталінське бароко було, так? Брежнівське бароко. І пішло, Розумієте? Це було. Але справа все одно йде за модерн. Машини модернізуються.
хто не хоче залізти, то не включив 412, правда? Вже йде в нормальні тачки, правда? За що йдемо? Бо це вже модернізація. Так, мистецтво, все одяг модернізується. Розумієте, середовище архітектурне просторі модернізується. Та що хоче, навіть окуляри то модернізуються, правда? Ручки, що ми пишемо. Розумієте, так що мені буде особисто жалко, я хочу свою думку, то що так душевно сказати, жалко, якщо цей проєкт просто десь застряне. Бо якийсь хтось там придумав, що це. Я не бачу, я не є спеціаліст, я художник. Я також. Я ще не художник. Дуже великий сходить буває, хлопці дивувати. Дуже великий. Я не бачу, наприклад, чисто інтуїтивно, я вам скажу, чисто інтуїтивно. Я не бачу тут таких великих коштів. Тут немає дорогого металу. Я не бачу, щоб тут якісь були, розумієте, якісь конструкції такі дорогущі з якимись зв'язками. Оці от, що питали, оці от ряди, да, що їх можна дорогою. А вони можуть просто монтуватися на якийсь період. В нас не так часто в Потені дуже проводять фестивалі, вже нема того. Розумієте, що було збору. Треба. Ні, я вас розумію, добре. Чекайте, є організація, і тут же йдуть кошти. Я знаю, що безсарабські колори узва. Так чи ні? Так було? Ну, я не бачу такого дуже, розумієте, що правильно, так. Дехто, ну ви знаєте, я думаю, наприклад, якщо взяти безсарабські колори, звісно, він краще, це моя думка, не вражається. Краще, коли я того, я так лаконічно, емоційно тобі думаю. Краще, коли він проводить, мені подобається. Я там теж проводив майстер-класи. Ну, ті люди, які тут знають, розумієте, так, ми ще з тим. Для дітей, для туристів. Краще, коли безсарабські колори, наприклад, проводиться на території, в межах, в районі там, фортеці, там церква, отлично. Ландшафт шикарний, розумієте, турист там дуже подобається. Там що, коли проводить безсарабці, коли кузвар. Коли ці, як ці, ну, ці мазбірпани, роки, ці, що я розумію. То вони просто розуміють, вони там лишались спати. Розумієте, так що площа для використання, наприклад, таких, ну, заходів аналогічних узвар і безсарабські колори, я думаю, це не особливо так вже можна і використовувати. Я свою думку кажу, я не так, так, так. Кому що не в'язують. Просто хтось мене тут знає, хтось не знає, тут коли скрилися жити. Ось мій друг дитинство. Я, так, це, ну, я так кажу. Люди не знають, що за чувачок показався на їх слово. Мені одне буде жалко, якщо розумієте, він застряє. Вірите? Це Вірі. Дуже хороший перспектив модель. Нюансів не буде. Як вас звати? Володя. Володя. Петро. Дуже приємно. Просто я вам скажу свою думку. Свою думку. Який би ми проект, але ми маємо підійти, не узгодили, ми маємо підійти конструктивно, знову ж таки. Цей проєкт, на мою думку, має від початку до кінця провести, хто його... Технічна документація. Так, ні, технічна документація і саме виконання. Бо тому що, на превеликий жаль, а ви це, я думаю, це знаєте, що буває дуже багато проєктів, але за проєкт дали і його не супроводили, І в кінці вийшло в роботі, бо підрядник, який робив, ви розумієте, про що я говорю? Там. І то все вийшло, що пішло куча денег і марнотратство. А це треба від людини совісливо. Ні, знаєте, людини є совісті. А совість виходить. Це дуже мало. Поставити при кошти. Це дуже мало. Ну, значить, це просто. Зайшов Іван Миколаївич, давайте так. Нам представлено, скажімо, болванка, як зазвичай Іван Миколаївич. Він має звідси піти з чітким розумінням, що йому треба допрацювати. Да. Сидячи в залі, ми маємо зараз надати людині конкретно 1, 2, 3, 4, 5, доудосконалити, другий раз прийти, і він має його доробити, доопрацювати. Значить, чув в залі сьогодні думки, просто говорю вже, значить, про те, що пам'ятник оце, який є в середині, не треба, треба ялин. Ні. Пам'ятник треба. Він залишається. Пам'ятник залишається. Це те, що ви сказали. Це професійно виконувати. Є центр композиції, все починається з композиції. Любий задум не реалізований, якщо немає композиції. Він може бути технічно виконано, розумієте, професійно і так далі. Чи це вже в описі, чи це декоративно житло мистецтво. Якщо немає центру композиції, він не працює емоційно. То є емоційно. Пам'ятник залишається. Що тоді не подобається? Я хотів би сказати одне слово. Це ми словесно зараз висловлюємося. Ми ніде не закріплюємо ці положення чи ці пропозиції, які є.
І протокол ведеться. Я вибачаюся, не було оголошено, я не почув про це. Якщо пропозиції закріплюються, то тоді, звичайно, це є хороша підстава для того, щоб архітектор допрацював всі пропозиції. Я би ще хотів звернутися безпосередньо до Івана Миколаївича. Вписується сюди в цю концепцію, зараз, не з метою, щоб, я кажу, наліпити там чи поєднати, скажімо, пам'ятник Шевченка. Вашу просто думку. Але, будь ласка, не критикуйте людину, ми хочемо почути думку фахівця. Ну, дивіться. Площа – це просто. Так? Те, що там поставлено в центрі, воно, те, що я намагався вам сказати, вони, це все в одному стилі. Тобто, якщо ми відкидаємо цей пам'ятний знак історії Хотина, і ставимо там пам'ятник Шевченко, то його треба проєктувати, компонувати, стилістично вирішувати в контексті цієї ритміки, цієї стилістики, цього стилю, що закладено у площі. Якщо ми це проігноруємо, значить у нас буде аматорське рішення, тобто ми ансамблю не досягнемо. Тобто той, хто буде проєктувати пам'ятник Шевченку, це абсолютно реально ставити там пам'ятник Шевченку, але він має проєктуватися в контексті, який задається цією архітектурною ситуацією. Пам'ятник – це є вид монументального мистецтва. Вид монументального мистецтва, його специфіка в тому, що це має вирішуватися в комплексі, в авторському, так би мовити, колективі. Скульптор і архітектор працюють у парі, щоб досягнути ансамблю. Якщо це розділяється, все ансамблю нема, і ви отримуєте продукт непрофесійного рішення. Результат. Розумієте? То скажіть, якщо так, говорити так, про так, цю ідею і його сюди прив'язати, то це зовсім інший стиль. Його треба міняти. Розумієте? Його треба по-іншому формально будувати. Що, сам якщо його ставити в цей контекст. Якщо ставити це, прив'язувати, що це у нас саме такий пам'ятник, тоді треба міняти стиль цієї площі. Тобто переробляти повністю всю цю площу. Або це до цього тягнути, або то до того тягнути. А чим можна переробити? Ні. Про це я кажу, що можна переробити, але це треба доробити в комплексі. Головне, до чого ми хочемо, що тут буде в перспективі відбуватися, що тут хочеться відбуватися, що тут буде в майбутньому відбуватися, яка наша мета, що ми хочемо отримати в кінцевому результаті з цієї площі. От, якщо біля пам'ятника буде нормально, щоб були торгові місця, думаю, що ні, якщо на мене, ну не знаю, я кажу, чому. Біля будинку школяра оцей пам'ятник пишеться? Він дуже великий, він дуже масштабний. Там невеликий простір. Там масштаб по грудь. Там по грудь, так. Що я і пропонував Миколу Олексійовичу. І коли ми говорили, обговорили, і цю площу обговорили, цей простір площі заставляє виходити на великий масштаб. І перший аргумент Миколи Олексійовича, що це великі кошти, місто це не потягне. Так, було так. І тому ми це зразу відклали і шукали камерну ситуацію. І камерна ситуація якраз біля будинку школяра вашого. Ти бачиш, що там діти приходять, якби розвиваються багатосторонньо. І в плані духовного значення пам'ятника Шевченка для молодого покоління, я рахував, що то може там він існувати. Тим більше, що там передбачалося якби візуально той парк, який є навпроти через дорогу, втягнути його, благоустроїти, облаштувати, таким чином площу розширити перед цим погруддям, перед тим пам'ятником. Таким чином, якби не відрізати просто дорогу і той простір, а захоплювати, не руйнуючи той парк, він залишається. Лише там прокласти доріжки, лавочки, благоустрій зробити і десь, можливо, трошки більше розчистити майданчик, щоб там могла більша громада людей зібратися для урочистості. І таким чином там площі нема, але там можна створити простір, бо площу, бо простір дозволяють, який є через дорогу. Значить, можна ще якби додати. Зараз ми розглянули площу, ну, свої зауваження, поради дали і так далі. А пам'ятник, я думаю, що треба
не спішити, треба знайти місце для пам'ятника. Ми запросимо ще раз Івана Миколайовича, пройдемося ще містом, є своя думка, у нас є художня рада, кожен несе свою думку, і будемо десь шукати гарне місце для пам'ятника у Хотині, в іншому місці. Я так думаю. Добре, тоді я також внесу свою пропозицію, прошу записати. Я вважаю, що треба постаратися зберегти ті зелені насадження, які... Вони зберігаються, зберігаються. Раз. По-друге, я вважаю, що пам'ятник необхідно встановлювати саме перед адміністративним приміщенням районної ради чи майбутньої Хотинської ОТГ. Я вважаю, що третім моментом, що потрібно зустрітися архітектору і скульптору і обговорити, яким чином поєднати композицію площі і композицію даного пам'ятника, якщо ви не заперечуєте. Третє. Ще щось я мав на увазі, ну зараз пригадаю. Ну, ось ці три пункти, по крайній мірі, я вважаю, що його вибрав. Правильно. Скажу свою думку також стосовно зелених насаджень. Погоджуєтеся, не погоджуєтеся, але зараз ви всі вийдете, і просто я би просив піти і звернути увагу, що у нас там росте. Моя думка, бірьозок нам там не треба, і тих йолок, що повисихали. І моя думка, щоб там зробити якісь нові насадження. Нові там, ну привезти, не важливо, там буде ялинка, туя, не важливо, але заставити, скажімо, новими засадженнями, там, двох-трьохметровими, скажімо, привезти і конструктивно їх пересадити. Просто прошу, вийдіть і подивіться, що там відбувається. Ну, я вважаю, коли, якщо таки воно в такому форматі збережеться, де буде, скажімо, наша вишиванка і руські бірьози, вони якби у нас не дуже в тих квадратиках. Бірьози не тільки русські. Ну, я розумію, ну, я би щось... Технічно все в бірьозах. Нехай будуть інші дерева, лише були. Ні, дерева мають бути, це важливо, можна. От ви просто подивіться, в якому. Оці йолки, навіть, що перед адміністрацією, ну, категорично, їх так, тут їх немає. Ну, вони всі... Там вершок видно, що комусь колись спилив, коли вона була маленька додому, на Новий рік. Я хочу зазначити відносно дерев. Там можна гармонізувати площу канадськими кленами. Це вже технічний момент. Канадський клен восени червоний. І якщо він отак, це дуже гарно. У нас було тільки два клена в Хотині. Їх зрубали в честь приїзду Кучми. А я би посадив, як у цьому, як ви називаєш, саку. Вона у нас росте. Ну це просто так, мислі вслух. Я всім дякую, в принципі, дві години. Пропозицію одну ще, яку я хотів. Там обов'язково має бути сцена. Якщо Хотин має бути туристичним містом, то тут часто мають проводитися фестивалі, тут часто мають проводитися культурні заходи. Сцена збирається. Сцена збирається, але ми бачили у Вижницю стаціонарну дуже гарну сцену. Ми там бачили. Це вже моменти. Поводу стаціонарної сцени, я недавно був у місті Чортків, знаєте, так? Це місто обласного значення. Вони побудували в парку потужну таку стаціонарну сцену. Так от мер зараз каже, вже збираємося розбирати. Там нічого нема, коли там щось робиться, а це не кожний день наступається. Там там вимітають мішками шприци. Тут треба поставити, розібрати. А от справа зліва. Давайте подякуємо людині, яка прийшла сьогодні перед нами виступати. Я думаю, що ми це не останній раз зібралися, ми про це ще поговоримо. Можна ще на емоційному рівні завершити, пробачте, не вважайте речі. Ви знаєте, от ми з товаришем сиділи, і от хай це буде емоційно, хто як сприймає. Ви знаєте, я би ще хотів дуже трошки там прогулятися. Пане Іван, до які вірите? Ви ще не хочеться мені, щоб я ще вийшов. Ви митець і Іван Миколаївич, митець ви один одного почуєте. Можете професійно подискутувати. Емоційно, я не можу.